Підарський танчик. Один, там вон до другий. Мотолигався ця хуїта. Повний фарш, нах. Йдемо з Тіпом по дорозі смерті, нахуй. Вона називається, так диви. Їбать, ондо драконячі зуби. Недалеко від них. Там 82-очка їбашиться. А тому вже ми хуяримося. І там вже піде. Дивіться, підерська зешка. І ще один лежить без башеньки. Підерський танчик. Один. Там вон до другий. Мотолигався ця хуїта. Повний фарш, нахуй. Йдемо з Тіпом по дорозі смерті, нахуй. Вона називається, так диви. Їбать, ондо драконячі зуби. Недалеко від них. Там 82-очка їбашиться. А тому вже ми хуяримося. І там вже піде. Дивіться, підерська зешка. І ще один лежить без башеньки.